бабуля мені це співала. Вона рідко співала, і ви зараз зрозумієте, вона в одному реченні могла сказати 5-6 мов, різними мовами сказати. Така була колискова. Плакало мале дівчатко, бо не хотіло шпач. Хотіла в полі квітки рвати і шпацерувати. Ай да в люлю, моя дєшко, сонце сяло в гай. Колисанки те запіє, баю-баю-баю. От така колиска була в моєму житті. Я думаю, що перша така, що я її почула вживу, як то кажуть. Потім музика, яка мене оточувала. Батько мій дійсно був дуже знаний на класичній музиці, на камерній, дуже любив опери. І вперше, коли я почула по радіо, мене тоді, знаєте, просто перевернуло. Я вперше почула по радіо «Адажо Альбінони». Була така передача, я малою ще була, була така передача «Театр перед мікрофоном», якщо ви пам'ятаєте таке. І ця музика супроводжувала саме от цей спектакль, який там був по радіо. Ви знаєте, я зацеп'яніла перед тим, як вона та-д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 а-
після школи, потім, коли я вчилась, я вже тоді наспівала нашій вчительці, я кажу, скажіть мені, Ревека Емільєвна була у нас така по хору, Емільєва, кажу, оця мелодія, що це? Вона каже, це Адажо Альбіноні. І от з тих пір, я, знаєте, от музика, що значить враження? От. Що ще хочу сказати, що дуже цікаве, от таке, я потім зрозуміла, поєднання музики, слова і виконання. У моєму житті був такий цікавий такий момент. Батько тоді працював уповноваженим по Путильському і Вижницькому районах. І часто мене брав з собою в гори, в Путилу. В Вижницю як не так, а в гори тоді брав. І якісь конями ми там добралися, на якісь полонини, там де пасуться отари, знаєте. Ну, таке, тобто все життя можна було просто побачити. Це я ще в школу не ходила. От. Він сажав мене на коня, і ми з ним рушали. Ну, у нього справи там якісь були, а я так дивилася. Дивилася на цих овечок, там, які пасуться, цих вівчарів, дивилася. От. І такий випадок був. Значить, по-моєму, це був 56-й рік, якщо я не помиляюся. Виступав в Путилі в будинку культури Буковинський ансамбль пісні і танців. І так як тато був зайнятий, то мене, як то кажуть, опікувала там, ну, якась там чиновниця, я знаю, завідуюча відділом чи щось, я не знаю. А вона взяла мене з собою, перший концерт, значить, я сиділа у неї на руках. І я дивилася цей концерт, неймовірний був концерт, я зараз у мене перед очима. Але виходить соліст і починає співати. Вівці мої вівці, вівці та йотари, хто вас буде пасти, як мене не стане, гей-я, гей. І тут я починаю плакати. Тому що переді мною оці ягнятки, оці овечки, оці там що ходили. І... А як же вони будуть, як оці вівчар, його не стане, хто з ними там буде? Боже, це стільки сліз, спочатку я сиділа, тільки хлюпала, а потім розривілася вже так, що я вже не знала, вони не знали вже, як зупинити. Добре, все. Приходить другий концерт. І знову я на цьому концерті вже сиджу поруч з цією жіночкою. От. І знову підходить оцей момент, коли будуть співати «Вівці мої вівці». І я знову, значить, думаю, так, я не буду плакати, я не буду. Але не тільки заспівав, і я почала ревіти буквально. Це був такий стон, я не знаю, це таке. У мене вже потім вивели на сцену біля того. Він співає, я його тримаю за ногу, плачу. Я про що хочу сказати? Музика, слово і виконання. Як це поєднується саме в тому, щоб довести
Що ви хочете сказати, як ви вийшли вже на сцену, правда? Пані Ларисо, ви знаєте, який був кумедний факт, коли Дмитро Гнатюк перед політбюро, жовтнева революція свято, і він виходить і співає «Вівці, мої вівці!» І до всіх членів показує. Це дійсно так. І потім пішло. Почали мене вчити на 5 років на акордеоні, все, пішла музика. І от я згадую ці 50-ті, 60-ті роки, яка хвиля пішла, пісень. І дійсно, якого я можу згадати, перше – це Сабодаш. Сабодаш, то чому? Тому що в 61-му році я вже співала у нього в ансамблі в першому складі. Ще вчилась в школі. А так сталося, що він побачив мене на якомусь фестивалі і запросив. Тато мій ходив за мною, ти ж туди. Я ще така, що була домашня дівчинка, що боялася десь. Але вже співали. І що я хочу сказати, дійсно, от ці пісні, які тоді, знаєте, як такі, як вулкан, пішли. І саме цікаве, що всі їх співали. Ну всі, де не були, всі співали. І зараз, якщо якась невеличка компанія, трошечки того, а ми заспіваємо. Що співають? Марічку. Марічку. Черемшину. Пісні з того часу. І я зараз хочу, щоб ми з вами трошечки нагадали. І пісні були тоді. Ну, а пісня Сабодаша. Б'ється, наче змійка, незрадлива річка, тулиться близенько до підніжжя гір. Там на тому боці, там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. От така пісня «Марічка», яка дійсно у нас запам'яталася, співається, і зараз на радощі кожен день ми чуємо цю Марічку. Це як дійсно наше, знаєте, послання всім, хто буде жити ще довго і буде знати. Так, далі. Пісня, яку теж ви теж дуже добре знаєте. Теж Сабодаша. Сонце сіло за горами, та й за верховину, а гусол давно чекає кохану дівчину. Пісне з полонини, политу дівчини. Розкажи, як я кохаю, як її чекаю. Ще одна пісня теж Сабодаша була, я вже без музики. Я йду багряним садом, туман лежить на листопали, тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний смириковий, ти веснянко моя чарівна. От така пісня. А зараз ще одна пісня, яка сам композитор називав «Карпатським романсом». От послухайте, вона в нас йде як пісня, а це дійсно навіть ближче до романсу. А вівча
чержене отару плаєм. Тюхнув пісню солови за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. І вчора в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Михайло Кіп, прекрасна пісня «Черемшина», яка теж стала як візитівка нашого краю, тому що звучала на дуже небагатьох мовах. Приїжджали наші оті такі, знаєте, імпортні колективи, які були тут на гастролях. І вони співали оцю «Черемшину» і як подарунок нашим глядачам. Це було дуже приємно, правда? 60-ті роки дійсно позначилися, як в моєму житті, дуже таким активним, знаєте, я активним життям. Я співала в різних ансамблях, от у Сабадаша. Потім при будинку вчителя Леонід Борисович Затуловський заснував ансамбль «Юність». І там ми зустрілися з Анатолієм Добрянським. Він приходив на репетиції, тому що він приносив, Анатолій Добрянський приносив тексти, Затуловський робив музику на ті тексти. І я хочу сказати, що до мене дійшла та пісня, яку я завжди виконую, і ви знаєте, що і на своїх концертах, і де тільки можна було, я завжди кажу, що пісня нашого Анатолія Добрянського. Я зараз її заспіваю вам, але без музики, добре? Буде капела. На високій полонині, на широким плаю, я зустріла очі сині, а чиї не знаю я. У мріях вас плекаю, я ночами вас чекаю. Зрозумійте очі, серце щастя хоче. Зрозумійте очі, серце щастя хоче. Чи то справді ті очі, що любити мушу? Чи то зорі опівночі глянули у душу? Ой, порадьте, що робити, як прийшла пора любити. Зрозумійте очі, серце щастя хоче. Зрозумійте очі, серце щастя хоче. Серце щастя хоче. Я думаю, що якщо він чує Анатолій Добрянський, не прийме наш пам'ять про нього і дуже велику любов. Я згадала Затуловського, згадала його ансамбль «Юність», ну і не можу згадати його пісень, які він написав. Для мене, наприклад, багато. Він написав для мене, я співала багато пісень саме для мене. Але я хочу згадати пісню, яка була написана разом з Тамарою Сидорнюк, нашою поетесою. «Забудь печаль». Не знаю я, де є кохання.
прощання без розлук. Любов моя, любов моя, любов моя, для тебе серця кожен стук. Забудь слова, що принесли образи біль. Згадай мої ласкаві руки, забери мене з розлуки, поведи мене весільну за метіль. Згадай мої ласкаві руки, забери мене з розлуки, поведи мене весільну за метіль. До тебе я, до тебе я, до тебе лину я і в снах, і наяву. Любов моя, любов моя, любов моя, тобою мрію і живу. Забудь печаль, забудь печаль, і в серці радість збережи. Згадай мої ласкаві руки, забери мене з розлуки, поведи мене весільно за метіль. Згадай мої ласкаві руки, забери мене з розлуки, поведи мене весільно за метіль. Забудь печаль, забудь печаль, забудь печаль, і в серці радість збережи. Забудь печаль, забудь печаль, забудь печаль, і знай, що в серці тільки ти. Розлук нема, розлук нема, розлук нема для тих, хто любить назавжди. Згадай мої ласкаві руки, забери мене з розлуки, поведи мене весільно за меті. Згадай мої ласкаві руки, забери мене з розлуки, поведи мене весільно за меті. Де я народилася. В 48-му році мама не довезла мене до Чернівців, тому що мої батьки були, як то кажуть, послані. У Кіцмань працювати. Ну і коли прийшов срок, то вже не було кому їхати. Народилася в Кіцмані, і що я хочу сказати? Так, да, там багато особистостей, все. Але через декілька місяців там народився Володя Івасюк. І нас приймала одна акушерка, одна лікарка, Рая Рубіновна. Найцікавіша жінка з історії Чернівців, до речі, я, може, колись вам розкажу. І вона приймала мене, приймала Володю. Наші батьки, наші мами вже на підходах моїх і його, вони дружили, вони спілкувалися. Батько мій працював теж тоді уповноваженим по Кіцманському району і ще трохи мав в школі часів, викладав фізичну культуру. І з Михайлом Васюком і з сім'єю Васюків товаришували, я не кажу дружили, товаришували, і це була якась така, знаєте, до гості ходили колись, отак. Потім ми приїхали, ще року мені не було, ми приїхали в Чернівці, вже тоді батька перевели і маму працювати в Чернівці. І коли вони приїжджали з Кіцманя, дзвонили і приходили до нас в гості. Я не кажу, що це було часто, але це було. І потім вже вони приїхали, от жили на Богдана Хмельницького, вже ми ходили до них в гості. Вони. І Володя, він, я маленька дуже була, Володя, незважаючи на ті 3 місяці, що нас розділяють, він був високий, вище за мене, і він завжди мені каже: «Мала». Я кажу: «Це хто малий?»
сицилян, це ти малий, ти мене молодша. Ну, от таке. І коли вже трошечки підросли, він же грав на скрипці, і він якось узнав, що я співаю в ансамблі Затуловського, і каже: «Слухай, у мене є пару пісень, може ти послухаєш?» Я кажу: «Ну, давай». І він на телефон мені. Він награв мені тоді «Червону роту», але трошечки інший текст був, не такий, і мелодія трохи не така була. Потім він награв мені «Водограй». Потім ще яка пісня була, і ми взяли, щось ми співали, але не «Червону роту» і не «Водоград», це я точно знаю. І вже потім, коли в 69-му році, от буде якраз цей, на Театральній площі зараз буде концерт української пісні, перший виступ був, це перше було на, в українське телебачення, тоді чи музичний камертон, чи як вона. І тоді прозвучало, я йому подзвонила, я кажу: «Володя, така гарна пісня, клас просто получилася». Вона каже: «Тобі подобається?» Я кажу: «Вообще прекрасно». Я йому кажу: «Ти знаєш, я зараз їду на гастролі, я вже працювала на професіональній сцені, я буду на Далекому Сході, і давай я цю пісню візьму, ти дозволяєш?» Кажу: «Та співай, та ще я тобі можу дати цілу кучу, співай, що хочеш». І от я вже в 69-му році, практично восени я перелетіла в Хабаровськ, потім Владивосток, і на гастролях там я вже співала «Червону руту». Розумієте? Я зараз хочу згадати інше. Я хочу згадати його пісню, яка стала пророчою. Ви знаєте, вже кілька минуло часу з того звучання, з того написання цієї пісні, але до сих пір і саме зараз вона дуже і дуже... Засунули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне. Жде вона мене. О, мамо, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З моєго серця мамо проросла і кров'ю зацвіла. Восени, засни, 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 засни. Матері є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні мальви під вікном, мальви під вікном засунули вже давно, самотні мальви під вікном, мальви під вікном. Заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на
І ще одна пісня, як то кажуть, вже вдогонку цій пісні. Уявіть собі жінку, яка от зараз втратила чоловіка, втратила коханого. І оцей крик душі, чому так сталося? І от її слова, її серце, її душа лине до нього. Заглядає вікон ніч, подруга й порадниця моя, лиш ніч знає біль від стриманого крику. Ніч написала ти плюс я, ти, наче птах, який злетів у вирі. Що повернутись в осінь теплим сном, ти зник, та мабуть так долі було треба, щоб захистив ти нас своїм крилом там, де грає осінь, вас на крилах вітру там. Смуток п'є гірке вино з полину там. Твій ніжний образ знову оживає там. Я йду до тебе небо краєм там, де грає осінь вайс на крилах вітру там. Де смуток п'є твоє продовження у сині, знай, що ти є живий, не в мертвині, і хай знов шепочуть несміливі тіні, що зник ти в темній долині, я знов шукаю твій печальний погляд. Час вже давно спинився, час завмер. Та знай, ти для мене не примарний спога. Знай, що ти кожна мить мого тепер там, де грає осінь, пальц на крилах вітру. Де смуток п'є гірке вино з полину там, твій світлий образ знову оживає там. Я йду до тебе, небо грає там, де грає осінь вас на крилах вітру там. Де смуток п'є гірке вино з полину, твій ніжний образ знову оживає там, де ти.
хвилини мовчання, шануємо пам'ять наших воїнів, наших бійців і всіх тих, кого з нами зараз нема. Зараз я хочу вам заспівати пісню, яку я вважаю, може, однією з геніальних пісень України. Ігор Шамо на слова Євгенія Рєчпільського. Три поради. І я хочу ще сказати одне. Я зараз буду грати музика. Аранжування зробив Євген Біляєв. Він тільки недавно відійшов у вічність, який писав музику для багатьох-багатьох наших знаменитостей. 11 числа до Бачнику відкрили пам'ятник в Ізраїлі. А Женя Біляєв, він практично написав всю йому музику. От то, що Табачник грав, мінусовочки всі, то зробив Женя Біляєв. І зараз оця пісня теж, я її дуже люблю. І тим більше, що це ще і аранжування, і те, що зробив Женя Біляєв.
стріляю птахам, наламайте крила, твоє щастя прилетіло. Не рубай тополю, не ламай калину, кращі онуки принеси. Я не буду її співати, але в моєму житті якось вона така, таким слідом пройшла. Її співав пісню «Осіннє золото», якщо хтось пам'ятає. Багряний лист в саду кружля, шумлять отави молодо. Чому, чому вдягла земля осіннє золото? Літа на зиму повернули, на жаль, пливуть в осінні хмурості. А я люблю, як в юності. Дуже гарна пісня. Я тільки дивуюся, чому зараз по радіо, не звучать вони. Ну це шедеври ж наші. Чому вони не звучать, я не знаю. І ще одна романсова така, як пісня, романс, на слова Ліни Костенко, але про це не треба говорити. Композитор, по-моєму, Раїса Григорець, це точно. Я чому так звернула, я люблю дуже цей романс-пісню, але в мене запис. Якщо хтось пам'ятає нашого піаніста, він працював у філармонії, потім в музичному училищі, Ярослав Колотило. Пам'ятаєте його, правда? От у мене запис з ним. Ми з ним зібралися, отаке піаніно було таке розстроєне, таке, але ми з ним сіли і ми зробили, потім трошечки додали вже так інструментів в студії, і вийшовся романс, але грає Ярослав Колотило. Бачите, як я такі віхи от свого життя, які у мене просто от, ну, залишилися просто, ну, їх неможливо десь діти. Знаєте, я коли з ним розбирали, він каже, а як би хотіла би, щоб я тут грав оце? Я кажу, Славіку, от як тобі туди, на що тобі ляже, отак і так і грає. Як тобі хочеться, ти прочувствує так, як ти хочеш. І він зіграв так, як він захотів. Це грає Славік Колотило. Перепливи, але це не треба.
говорити. Я вас люблю, о, як я вас люблю. Але про це не треба говорити. Я вас люблю, о, як я вас люблю. Але про це не треба говорити. Сказати, що Шопен – один із найулюбленіших моїх композиторів. Їх багато. Я вже казала, що музика для мене – це… Якось пан Шкребляк у мене ще на початку 2000-х років брав інтерв'ю. У мене був концерт в філармонії. Він брав інтерв'ю і запитав, від чого ви можете плакати? Я сказала йому, що я плачу тільки від двох речей. Від музики і коли ображають дитину. Все, більше від мене сліз. Ну, емоції. Так що зараз ви почуєте Шопена. Грає викладач другої музичної школи Маргарита Козлова. Thank you.
писала їх під впливом ситуації, якихось почуттів. І зараз я хочу вам проспівати пісню, яку написала для свого батька. Багато хто з вас його пам'ятає, знає. Для мене батько це був, знаєте, як та криниця, який не вичерпана любов, ласка, інформація. Я пам'ятаю, ми з ним йшли по вулиці. От його така, знаєте, я не знаю, як це назвати. Ідемо по вулиці слизько. І я трошки вже починаю падати. Секунда одна, тато мене вже тримає. Як у нього це вийшло, я не знаю. Це не один такий випадок, коли це і в горах це було, прийшли з ним всі Карпати і все. І батько для мене дійсно став тією криницею всього мого, що в мене є. Він багато мені дав, дуже багато. Мама працювала головним бухгалтером обласної ради. І повірте мені, що з 8 ранку до 10 вечора я її не бачила. Так працювали колись. Вже потім трошечки так було краще, але дитинство – от таке. Так що дякуємо батьку, що він мене і в Карпати возив, і на конях, і на мотоциклі ми з ним всю Україну об'їздили. Так що батько для мене до сих пір, от 2 вересня було 9 років, як його нема. Я так, 9 років, це як один день, ніби вчора все це було. Ну, наші батьки уходять, що робити? Таке життя. Але я написала пісню, яку я хочу зараз вам показати, яку я присвятила йому.
світла пам'ять нашим батькам. І ще одна пісня авторська, яку я написала, коли вже це було наприкінці 90-х, на початку 2000-х років, коли ми працювали з Атуловським, за студія була естрадна. І до нас, а тоді я ще й співала в камерному хорі. Було таке, так. Да. І до нас прийшов тоді Микола Бучко. І щось ми розговорилися, каже, що в студії, все. Він каже, а можна прийти до вас? Ну, я кажу, а чому ні? І він прийшов до студії до Затуловського, приніс тексти. Тексти, декілька пісень. Затуловський вибрав там дві, і я один вибрала. От зараз я вам її заспіваю. Я зробила, сама писала аранжировку, і мені дуже подобається ця пісня, і як пам'ять про Миколу Бучка, просто, знаєте, ця пісня, от вона є. До речі, я її співала в Амстердамі на фестивалі цю пісню. Потім ходили мій коханий, тільки запам'ятала це. Які слова? Придумана дорога не приведе нікого, на жаль. Придумане зустрічання не наче лів не тане, на жаль. Придумана розмова не зронить ані слова, на жаль. Придумана надія нікого не зігріє, на жаль. Нам без них, мій коханий, не жити. Ми повинні назустріч ступити між холодними снами. Лиш два кроки, жадані дві. Наодинці так сумно, бо ми є, ніким не придумані, мій коханий. Є, нехай минають тривоги і незнані жалі. Ми є, нехай полонить вогонь долони твоїх. Ми є, нехай проходять роки. Ми є, нехай минають шалені жадані роки. Мій коханий, два кроки між нами, нам без них, мій коханий, не жити. Ми повинні назустріч ступити між холодними снами. Лиш два кроки, жадані твій. Наодинці так сумно, бо ми є, ми ніким не придумані, мій коханий. Мій коханий.
цікавий період мого життя, теж моя музика, коли я працювала в такому дуже відомому ансамблі «Живіти ритмом». І наша база була на Кавказі, в Орджонікідзе, зараз Владикавказ. От. Ну, пов'язано дуже багато з цим регіоном, але зараз я просто буквально по одному куплетику вам проспіваю пісні на різних мовах Кавказу. Добре? Щоб ви почули, як вони звучать. От. Там ще багато чого є, але це вірменська мова. Зараз прозвучить пісня, яку я дуже люблю. І ця пісня, я її почула теж десь на початку ще 70-х років, і так вона мені сподобалась. Її виконував ансамбль «Ореро». Якщо пам'ятаєте, такий ансамбль. Вони не так часто її співали, я бачила їх концерти, але я так набралась наглості, підійшла до нього і кажу так, пишу слова. Грузинська народна пісня. Розповідала, що у мене з цією піснею була така цікава історія, багато хто знає, а хто не знає, розкажу. Ну, це було в Москві, такий, як ми називали, правительственний концерт, і так випало, що кожен колектив повинен був щось представити. Я, для нас остинська пісня, я повинна була її співати. І знайшли мені людину, яка знає остинську мову, мене навчили як, все. І я вийшла на концерт, заспівала, все в порядку. Після концерту до мене приходить такий огорядний високий чоловік, каже, починає зі мною розмовляти на осетинській мові. Я кажу, що я не розумію. Він каже, та ви тільки що пили. Я кажу, ну ви розумієте, я співала, але що ви мені морочите голову, ви пили на дігорському наречі? Ну і тепер осетинська пісня. До речі, на слова видатного осетинського поета Коста Хетагурова. Жарен ма, Павла уйла чи жарда.
вдома, так худо. Це була осетинська мова. Я можу так сказати, якою я звабила свого чоловіка. Він мене зваблював піснею, якщо пам'ятаєте, «Осінній світ» Жан Татлян пів. Він в Францію потім поїхав. «Осінній світ пробив листву, над нами листя летять в синеву. Осінній світ, к чому слова, осіннім світом полна голова». Це він мене так зваблював. А я його зваблювала зовсім іншою піснею. Зараз заспіваємо. В нашому класі було 46 чоловік,
Із них тільки 12 було не євреїв. І так в кожному класі. Такі були чернівці, не тому що хтось, знаєте, хотів, о, оце так. Ні, такі були чернівці. І зараз я хочу вам заспівати пісню, яку я дуже люблю. Саме на мові ідиш. І обдих цю хвилину, цю зайну віргайнац. І обдих цю хвилину, цю зайну віргайнац. І обдих цю хвилину, цю зайну дитинство, у нас завжди був включено радіо. Ми слухали дуже багато станцій, і завдяки тому, що ми живемо біля Румунії, то Румунія тут просто була, знаєте, як своя бомба. Ще одне, по Румунії транслювалися всі фестивалі, які проходили в світі. І я пам'ятаю, як я чекала, коли будуть передавати Сан-Ремо. Фестиваль, який просто на лопатки, як то кажуть, циклав. І трошечки буквально отака пісня. Нонна лета, нонна лета, перомарти, нонна лета, перешире, соло канте. Така пісня була, вона призер саме Сан-Ремо. А потім ця пісня.
Воларе, о, кантаре, о-о-о, ебю, не пінто, не б'ю. Потім ще пісня одна, дуже... Guardo che luna, guardo che mare, e lo salanto di нацента не до. Пам'ятаєте, да? Оце все. І от ми слухали. Я кажу, скільки пісень можна було тоді просто знати. І по Румунії йшов такий, там була музика у шари. Була музика, час легкої музики, але був час ора романсе. І от зараз прозвучить румунський старовинний романс. Ріточка мені допоможе, а я заспіваю. Шуйнутку ушов, са у світ віз домов. Чим те ляже, ноє, ні мене. Щігеме віваре, пеструне де фок, він суфле де мій пікуре горнорок. Соспарч даш путя, епикат, ноеме. Інтросяра, девора, віора, кента, айчлинге інима мя, щиден струни дає, каші дим, оки мер, щир де лакрим, амара, курча. О, умбр де пека, ментіям наче то да, сорубку тільки м'яса малего. Віваза де лагамя, і тусе ти дорея, щим спуне кіно ближе, ні мене. Інтросяра, девара, віора, кінта. Як то кажуть, зараз кульот. І я її довго, як то кажуть, йшла до неї довго. І так сталося, що от 20 років, вже в 2004 році, я була в Данську на фестивалі. Там нема вікового цензу, і там можна було, вам і 90, як би було, то прийшли би і співали. Але щоб співали, саме головне. І коли я подала свою заявку на той фестиваль, і вони прочитали, що танчонці евредіки, танцюючі евредіки, вони так подивилися і кажуть, а що цю пісню ще хтось пам'ятає? Я кажу, ого, не то, що пам'ятає, а ще й співає. Ну, це таке. І я на тому фестивалі отримала приз «Золотий голос». Я співала цю пісню, там ще декілька, але зараз ця пісня от до сих пір, вона, знаєте, як взірець вокальності, вміння свій апарат вокальний настраювати по-різному. Зараз, зараз ви почуєте. За ним шли перші промінь, джуці з моди на сані, не хвастуном времена. Орфеуш юж співає. Тлинем гвязди, як сулеця, ноц коханим гли розв'єша. На танчонці еврі Жека співа под мостами, в'ятр цілує, як п'яний. Може, то Орфеу
наші Евредіка. Хто ма такі живні уста? Yeah.
теж хочу вам її показати, трошки буду підглядувати. У кожного є свій шлях, у кожного своя дорога, у кожного своя доля. У когось вона довша, у когось трошечки менша, але все одно це її дорога, це ваша, це кожної людини. І не можна прожити якусь іншу, ніж туди дав Господь Бог. Дякую.